вийти на цю сцену і не побоятись сказати одне слово. Раз, два, три, добровольці. Будь ласка, запрошуємо на сцену, плескаємо цьому хлопцю з зеленою курткою, вже без куртки. Вау, він називається. Можеш? А, окей, зараз тобі Іра, або Марічка. Вона вже мама медіаторки. Зараз тобі Марічка. Як тебе звати? Дуже дякую. Я не скажу, що тут написано, але тут написано дещо, я не можу вам сказати, що. Мене звати Петро. Петро. Буде побачити впродовж програми в наступному. Вау, це така реклама, наплаважена переваги реклама. Петро, чи ти можеш з Марічкою самітнитись на 5 секунд? Марічка поясни тобі, що робити. Можете йти від мікрофону, щоб вас не чула публіка. Все час я піднімлю інші медіатори. Підтримуємо нашого добровольця. Ти до кінця пісні з нами на сцені, разом запалюєш публіку. Не знаю, светр ще можна зняти, якщо так буде. Мама, підтримуємо нас, Чірвин, і нашого добровольця. У нас пісня про кохання і про дуже близькі відносини між дівчиною і хлопцями. Сам лісом при долині, зозуменька.